20 цікавих та творчих проєктів «Моє місто», які були обрані з 56 запропонованих, по 10 в Покровську та Мирнограді, реалізовано менше, ніж за рік. З них 6 в галузі освіти, 9 – спорту та 5 – благоустрою. На підсумкову конференцію, яка пройшла напередодні в Срібній залі бібліотеки імені Шевченка, зібралися всі ті, хто був причетний до втілення у життя проєкту «Моє місто». Завершается проект «Мой город» в 2019 году. Воплощены в жизнь 20 проектов активных жителей города Покровска и Мирнограда. Меня очень впечатляет тот синергетический эффект, который произвело сотрудничество местное органов самоуправления, бизнеса и активных граждан Покровска и Мирнограда. Ініціатор проєкту «Соціально орієнтоване підприємство «Праддонецьксталь» на його реалізацію виділило 2 мільйони гривень. Генеральний директор компанії Ільдар Салєєв привітав присутніх із успішним завершенням і зазначив: «Моє місто – це проєкт нового формату, і він відрізняється від інших». Проєкт «Моє місто» – це попытка перезагрузити наші соціальні проєкти, вовлечь в это социально активных людей, граждан, услышать, что действительно волнует, услышать, в каких направлениях вы видите улучшения в своих городах, вовлечь в это широкую общественность, потому что все проекты, которые реализовывались, они прошли через голосование на сайте, в голосовании участвовали все, кто хотел. Керівник підкреслив, що голосування за проєкти проходило максимально прозоро. Організатори враховували як думки мешканців міст, так і учасників проєкту. Представники влади Покровська та Мирнограда зазначили, участь у проєкті дала можливість активізуватись громадам, а містам дозволила створити нові місця комфортного перебування. Ці проєкти для Покровська були цікавими, і ми з задоволенням були поряд. Наше місто завдяки цій співпраці з компанією «Донецьксталь» стало звичайно кращим, яскравішим, приємнішим, теплішим насамперед для наших мешканців. Словами не передати ту радість, яка була на лицях чаще дітей, молодежі, тому що всі проекти більше орієнтовані на наше майбутнє, на наших дітей. Ви знаєте, мені дуже радісно, що Мирноград – перший город, з яким був підписаний совместний меморандум при компанії «Донецьксталь», нашого городського совету і общественної організації «Покровська платформа совместних дій». І дійсно почали виконуватися пункти цього меморандуму, коли к нам перші прийшли вагони з домінним шлаком. І по большому счету ми за счет неприобретения цього продукції змогли більш раціонально використовувати наш місцевий бюджет. Всіх авторів проєкту «Моє місто» нагородили цінними подарунками. Останні зазначають, спочатку навіть і не сподівалися, що проєкт буде таким успішним. Мріяти про те, що наш проєкт буде оцінений достойно і ми зможемо виграти фінансування на його реалізацію, це просто було неможливим. Тому емоцій немає меж, і кількість і учнів, і батьків, які були зацікавлені у реалізації нашого проєкту, підтримала і надихнула на його реалізацію. Конкурс проєктів «Моє місто» дає можливість активним громадянам нашого міста реалізувати свої ідеї. Безусловно, ми в наступному році теж будемо думати над проєктом, безусловно, будемо його пропонувати на розгляд журі, на розгляд жителів нашого міста. Ми надзвичайно вдячні Покровській платформі спільних дій, компанії «Донецьксталь» за надану нам можливість, що наші діти, наші малятка тепер матимуть можливість не тільки навчатися яскраво, а й розвиватися в цій прекрасній, на нашому прекрасному подвір'ї, в сучасній альтанці, біля озеленення чудового. І на наступний рік у нас вже є дуже багато нових ідей, маємо надію, що все-таки нам вдасться їх реалізувати. Проєкт вийшов дуже цікавий, в першу чергу для дітей, ну, залишились довольні і батьки. В проєктах далі є задумки, я думаю, в 2020 році будемо продовжувати реалізувати і співпрацювати з Покровською платформою спільних дій і «Праддонецьксталь». Як запевнили представники «Праддонецьксталь» та громадської організації «Покровська платформа спільних дій», проєкту «Моє місто 2020» бути. Тож всім активним та ініціативним мешканцям Покровська та Мирнограду вже можна готувати нові цікаві та творчі ідеї.